У 6-й після зіткнення з вантажівкою перекинувся легковик. Аварія сталася неподалік Голенківського озера на небезпечній ділянці дороги. Водій Ниви отримав важкі травми та був госпіталізований до лікарні. Наразі обставини ДТП з'ясовує поліція. Великі автобуси пустять по маршруту 12-й мікрорайон «Автовокзал». Про це на апаратній нараді в мерії повідомив начальник відділу транспорту Сергій Яковенко. 4 низькопольних автобуса 100+ «Електроавтотранс» має отримати до кінця жовтня. Сумська влада обіцяє засипати підприємців снігом. Сніг, який приберуть у місті, мер обіцяє звозити на поріг недобросовісних бізнесменів, які не уклали договори з інспекцією з благоустрою. В першу чергу, за словами міського голови, це стосується фопівців, які ведуть торгівлю на першій лінії по вулиці Набережна річки Стрілки.